Великі тарифи чи небажання мешканців оцінити ситуацію. Жителі гуртожитку у селі Зоря кажуть, отримують платіжки з великими сумами за комунальні послуги. Натомість директор підприємства, на чиєму балансі знаходиться помешкання, розповідає, нараховують все згідно показників і ціни доволі компромісні. Павло Невесенко продовжить. Гуртожиток номер 2 у селі Зоря. Він знаходиться на балансі агрофірми «Зоря». Тут є 33 житлові кімнати. Вже не один рік людям приходять платіжки з великими сумами. А умови для проживання тут не найкращі. Мешканці показують спільну ванну, де миються. Там ніхто помитися не може, тому що немає теплої води. Оце такі отакі води. Це тільки холодна вода і все. І тут холодна вода, і тут холодна вода. Це просто одне з'єднання. А гарячої води немає. Ми хотіли поставити сусіда, але його вже немає, царство небесне. Хотіли поставити цього бойлера. Ви не маєте права ставити бойлера. А чому ми не маємо права бойлера поставити? В аварійному стані і дах гуртожитку, через це в будівлі багато де грибок на стінах. Не в кращому стані і туалети. За усі ці зручності мешканцям доводиться платити чималенькі суми. Люди обурюються, адже не розуміють, за що їм нараховують такі великі гроші. Січень місяць у мене було нараховано за місяць 5800. За лютий місяць 4 там, з копійками. Ось, ну вже воно понятно, що воно ж 9 тисяч. Ну це ж взагалі, це невиносимо. Новий директор підприємства Микола Колюх розповідає, в спадок від попередньої фірми отримав більше 2 мільйонів гривень боргу. Він очолює агрофірму «Зоря» 1,5 місяці. Каже, платіжки людям приходять невеликі. Розповідає, яка в середньому ціна надійшла за липень. Від 160, в залежності там кількості людей, скільки, бо там є такий принцип. Є площа під нарахування і є площа під використання. Якщо є людина в кімнаті одна, то в неї виходить десь 160 гривень. Якщо три більше, то там врахування площі може вийти десь до 300 гривень на людину. Також мешканці гуртожитку нарікають. Новий директор змушує людей приватизовувати помешкання. Наталія Чайковська має 2 кімнати в гуртожитку. Аби приватизувати їх, необхідно близько 100 тисяч гривень. Ми просто горимо. От зима, хтось, звісно, включає той камін. Ну, то ж не без того, тому що холодно. Холодіна, батареї холодні такі, як літом. Ми просимо, подивіться, ну, будь ласка, зробіть щось. І сантехніка. Ну, будь ласка, якби вони то все зробили, звісно, людина би його купила. Ну, для чого мені купити, дати 100 штук, яких у мене немає? Натомість Микола Колюх наголошує, ціна приватизації у 2,5 тисячі за квадратний метр смішна. Додає, через приватизацію зможе вирішити побутові проблеми у гуртожитку. Якщо я прийняв борги 2 мільйона з чимсь, значить, то з чим я ще можу тут які кошти знайти, полагодити? Це єдиний виход – викупити ці приміщення, щоб орендарі, які проживають у цих кімнатах, і за ці кошти зробити ремонт. Історія з гуртожитком номер 2 у селищі Зоря нагадує українську приказку «палка з двох кінців». З одного боку, обурені мешканці, які живуть в жахливих умовах і нарікають на керівника підприємства через високі тарифи. З іншого, директор, який розповідає, що люди самі винні у ситуації, що склалася, і не сприймають адекватну інформацію, яку він намагається донести. Павло Невесенко, Володимир Захаров, Олександр Бойко. Новини Рівного.